ти, Микола Броний, коли ти любиш рідний край, в ряди ставай, гори відвагою святою, бо тільки меч, а не слова, здобуде нації права у ворогів її розвою. Вперед же сміло вирушай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, то тямі знай, що гук війни, огонь Перуна дочасні, як і свист бича. І щастя дасть не блиск меча, а вільна школа і трибуна. Про це найбільше дбай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, гори, палай! Коли вогонь живої мови, чуття святого надаси, ти станеш лицарем краси і визволення, і любові. За честь і правду все віддай, коли ти любиш рідний край. Ось такими ідеалами дихали, жили ці люди. Якщо ми звернемося до часу 17-го року, то ми побачимо, що в той час і до періоду того часу, ми побачимо, що сівали найбільше ще до, навіть до березня 17-го. Співали найбільше ще не вмерло, на різні мелодії. Люди не знали мелодії Вербицького, тому те, що ми заспівали «Ще не вмерла» з такої версії. Люди співали на «Ой, не ходи грицю» «Ще не вмерла». Люди співали на різноманітні мелодії. Ми записали цю «Силу Селену», і навіть я знайшов версію «Лисенка», яка вважалася загубленою. Це унікально, бо це свідчення того, що це справді народній гімн, який полюбили. Перша публікація була «Він заборонений». І передавався з уст в уста. Лише перший опублікований був видатним українським поетом і викладачем антології літературознавцем Олександром Коваленком. На Великій Україні ця публікація була першою у 8-му році в антології української поезії. І ці так от періодика того часу каже, що нова рада, звичайно, що нова рада. Що в тому, чи в тому, в тій частині, в тому чи в тому місті, в тій тій частині Південно-Західного фронту, українізовані частини, збираються в спілки, збирають, проводять з'їзди, чи в Кишиневі, наприклад, можете собі уявити, чи в Одесі, чи в Владивостоці відбуваються зібрання українців. Що закінчується? Співом «Ще не вмерла», «Заповіту» та «Гейнум братці» або «Браття всі до зброї». Це були найбільш улюблені на той час три пісні, які співали всі українці. «Ще не вмерла», «Заповіт Шевченка» і «Гейнум братці». Чому? Бо цей твір був поширений Марком Кропивницьким через його відому п'єсу на основі Шевченка, вдома ця п'єса «Невольник або сліпий». І там розпочинається сцена перша, власне, цим співом цього запорожського маршу чи запорожського пісні, який, ймовірно, я так завжди пишу, слова народні та Марка Кропивницького, все ж таки, по правді, що сказати. І от, звернімо, ми зараз заспіваємо для вас спершу заповіт в обробці Кошиця Олександра. Це прекрасний артефакт тієї доби. І він варіації, версії, саме ту, яку співала Українська республіканська капеля, яка була відправлена Симоном урядом Української Народної Республіки, директорії уряду Української Народної Республіки, Симоном Петлюрою особисто, аби агітувати, аби провадити велику роботу серед діячів, серед народів світу,
Європи, а потім і Америки, аби показати красу української пісні. Отже, це видавництво «Вернегора», 1920 рік, Київ, Відень, обробка Олександра Кошиця, заповіт. Унікальність цього збірника в тому, що тексти перекладені німецькою мовою, прекрасні німецькі переклади. Просто фантастика, хто знає німецьку мову і дивився, це просто, мій Господи, який прекрасний переклад. А ще й до того, зроблений латинський, слов'янською мовою, українською мовою, але латинськими літерами написано, аби для тих слов'ян, які користуються, слов'янських народів, які користуються латинською абетою.